Отак виглядає наше виробниче приміщення, де відбувається магія перетворення звичайних продуктів на звичайно смачні і корисні наші батончики. Віталій Шепель – військовий хімік, ветеран російсько-української війни. Після повернення з фронту відкрив власну справу за грантові гроші. Чоловік виготовляє сушену їжу та частину передає побратимам та посестрам на фронт. Я, наприклад, по передку знав, які продукти необхідні, тому що часу готувати їжі там дуже нема. І коли ти вертаєшся з бойових, ти реально хочеш поїсти і поспати. Я служив в різних трошки підрозділах, і в мене були хлопці в силах спецоперації, де я закінчив свою службу. І для них оця штука, коли вони виходять на виконання завдання, це просто неймовірно. Вона легенька, ти береш її з собою, і вона ситна. Ти дві штуки з'їдаєш, ти більше не з'їсиш. Таке, як перекус, воно працює безподобно. Тобто для хлопців це випробували і сказали, хімік, бо в мене позивний хімік був, хіма, це круто, це класно, давай роби. У минулому Віталій служив у ЗСУ та працював у ДСНС Тернопільщини. До 2004 року служив в Збройних силах України, потім так склалася доля, що частину розформувалися тоді всі частини, і я перейшов служити в управління ДСНС Тернопільської області. Тут я прослужив 11 років, дослужився до цілого підполковника, начальника відділу матеріально-технічного забезпечення і закінчив службу, пішов на пенсію. Після початку повномасштабного вторгнення я добровольцем в складі ДУК «Правий сектор» з хлопцями пішов воювати, захищати нашу батьківщину. Так склалося обставини, що здоров'я трошки і підвело, і були свої там нюанси, як то кажучи. І відповідно за станом здоров'я я був звільнений з лав Збройних сил України. Віталій Шеплі розповідає, основа батончиків – яблуко. Зараз чоловік готує продукцію до сушіння. Каже, до цього вироби заморожував. Це досить тривалий процес. Спочатку готується, заморожується. Заморожується відносно швидко, там 1,5-2 години. Але потім сам процес сублімації йде на протязі доби. В саму сублімаційну сушку ставимо на щуп. І відповідно, тут відбувається безпосередньо процес дегідрації, забору води з продукту нашого вже готового. Тобто у вакуумі наганяється вакуум, наганяється мінусова температура, і за рахунок мінусової температури і вакуум виморожується просто вода. Ветеран виграв грант 20 тисяч євро на обладнання від грантової програми «Курс на незалежність», яка допомагає регіональним підприємцям розвивати свої виробництва. Чоловік каже, за умовами гранту працевлаштував 2 працівників та віддав 10% продукції від суми гранту своїй територіальній громаді. Ми подавалися від Збаразької громади, тобто на 80 тисяч гривень ми передали нашої продукції в громаду. Ми купили перше, це холодильне обладнання «Шокер», ми купили пакувальне обладнання. Це запаювач і це дозатор. Крім цього, основне це була сублімаційна сушка, це найдорожча, вона дуже дорога. І також овочерізка і робочі столи. Оце фактично ми влізли в 20 тисяч євро. Зараз ветеран виготовляє батончики, які мають 6 різних смаків. Ще 4 в розробці. Вирощує продукцію для батончиків вдома, каже Віталій Шепель. Тут йдуть ягоди, тут йдуть фактично ці добавки, що ми додаємо. Льон золотистий, насіння соняшнику, насіння гарбуза, м'ята, відповідно, і плюс пророщена спельта. Ми, українці, ми круті, ми вміємо, ми знаємо, ми можемо. Якщо ми вже 11 років тримаємо навалу цієї орди здоровезної величезної країни, то уявіть собі, що ми можемо робити з продуктами харчування. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.